Добрий день. Хочу слідуюче відео. Ну, це якби продовження минулого, тому що я там трошки почав. Ну, розуміння дивлюся. По-різному прийшло людям. На ранок мені перезвонили, сказали, нікчема. Будеш набивати собі ціну, здохнеш. Ну, дійсно, люди розуміють, що якщо підключатися до егрегора, то майбутнього нема, тому що це буде вже твій образ. Відповідно, ти вже не зможеш нічого іншого робити, тільки бути цим образом. Так що, бач, люди розуміли, хоч в такому вигляді і сказали, але розуміння є. А може просто хтось там поряд був і вважав, що це як попередження. Не знаю, не так важливо. Фактично, просто треба розуміти у цю гру, як програмується матриця і як фактично сценарії ви самі цієї матриці зчитуєте. Ну тут. До речі, я там виставив відео. Там спочатку я в Фейсбуці у ім'я Аллаха. Це відео не 15-14 року ще. Там імам Шаміль, виходить, Сейдбек Шаміль і Саладин. Ну і на фоні пісні цієї. Чому я тоді цей кліп зробив? Ситуація була складна. І я, ну якби, оці всі егрегори, на яких мене пращури там попідключали, я розумів, що воно не потрібне. Влазить оце болото, я потім не вилізу. Але щось робити треба. І тому я просто почав звертатися до своїх пращурів різних гілок. Так як до цього вже до мене приходив кілька разів Шаміль і підказував мені суттєві речі, я і вирішив звернутися до, тим більше, що тоді кадирівці з'явилися на Україні. Ну а Саладин – це по діду, це вже кровне. Якщо тут телефонійний зв'язок з пращурами, там кровний зв'язок. Тому я взяв свої фото, починаючи з 10 до 29 років, і фото цих пращурів. І зробив такий кліп. Ну, хто знає, Золота рота батальйону «Айдар» перед бойовим завжди включав цей кліп. Я фактично призвав цих пращурів, я про них думав, щоб вони допомогли захистити Україну. Так що ніякого тут іншого змісту немає. Це просто я пробував якось допомогти за рахунок тих гілок роду, який фактично я сформувався. Так що ніякого я відношення не маю. Я не мусульманин, там вже почали фантазувати. Але кліп той допоміг. Тому що там дійсно сила роду. І мама, і Саладина. Ну, я його виставив спеціально і сказав, що поясню. Оце я вам пояснив. Так що не фантазуйте. Це просто пращури, до яких я звернувся. Тому що егрегор – це одне діло, а пращури – це роду – це друге діло. Тому що ти не попадаєш в залежність, а егрегор – це залежність. Мені ще бабуся пояснила, тому що коли вона почала розповідати про пращури, і що вони там фантазували, розуміло, мені було не дуже зрозуміло, для чого це потрібно. Ні, я розумів їхні наміри, гарні наміри, щоб я міг використати цей егрегор, ну і фактично змінити ситуацію і поєднати всі народи. Але система, вона мені ще пояснила, що система то стара, пращури то іншої не знали, вони програмували в старій системі. Тут система буде інша. Тому я і не став підтверджувати статус. Ось я трошки хочу розповісти вам про матрицю. Ну, для прикладу, я такий епізод, який вам приведу. Ну от камінь сірка, що в мене був. Ну, що я від бабусі знав, що камінь іде по роду, що я сірко колись віддав цей оберіг. Ну і деталі я й не знав. Тому що за сотні років вже втрачено було, ну, за стільки поколінь.
Потім якось я підміняв, там мене на роботу ніде не брали. У 2008 році. Я там розповідав, у 2004-му, коли відмовився, коли мені зуби повибивали, мені створили такі умови, що ніхто на роботу мене не брав. Щоб я сухарі сушив і дітей свої годував, як мені ті дітей сказали. І от я підміняв хлопці-козаки з охорони, чергували, я вихідні, замість них виходив, ну вони свою зарплату мені віддавали. І от приїжджає там жінка одна, татарка з Казахстана. І каже, який ти козак, ти чингізіт. Вона приїхала питання, щоб активізувати егрегор чингізідів, треба 7 чоловік. Ну от вона там по своїм відчуттям вирахувала, що я один із тих 7. Я до цього спокійно віднісся, тому що підтверджувати статус гілки чингізідів, я сказав, ну, моя бабуся казала, що зробив ти? Прапор і свій хрест принесли достойно. Мені воно було нецікаво. Хоч потім було ще продовження. Ну і вона ж, я сказав, в кабінеті показав. Через рік десь вона, навіть менше, не пам'ятаю точно. Вона знову приїхала, каже, да, дійсно. Ти маєш відношення до козаків. Да, дійсно, камінь це від сірка. Він прийшов від дівчинки-сирітки. Першої дитини сірка, яка від іншої жінки була. Ну, якби підтвердження, продовження історії цього каменя. Ну, сказала та сказала. Потім через кілька років з'являється одна бабуся в Капулівці. Ну, і так вийшло, що я дав камінь потримати, а її дуже тіліпнуло. І ми поїхали на Дніпро, на острів. Ну, і там вона посиділа на скелі сірка, і їй пригадалося, у минулому житті вона була якраз тією першою жінкою Дмитра Івановича. Але її потім втопили в діжці. Ну, якби вона це знала, але якби дозволила, щоб її не використали проти сірка. Ну, доповнилася ця інформація, що дійсно жінка з Казахстана сказала, що від сирітки тут з'явилася бабуся і підтвердила, що цей сценарій. Ну, от таким чином, виходить, ущільнюються елементи якогось сценарію. Це може бути що завгодно. Але таким чином матриця зацікавлює людей, ну, якби зернятки підкидає, і людям а що ж далі. І так формується, ну, це більше відноситься до тих родів, які займалися програмуванням. Ну, я маю на увазі у нас козаки-хемородники, ну, богобраних живців, понятно, їхні династії. Тому що більшість звичайних людей в них цього немає. У них воно там інше. Ну, хтось, наприклад, там, от я захотів чогось, це матеріальне, як правило, і воно з'явилося. І, виходить, вони працюють в цьому напрямку. Що вони вимріють, щоб у них щось з'явилося матеріальне. І от воно в них з'являється, вони починають вірити свої сили, в них зростає пиха, і все ускладнюється і ускладнюється. Відповідно, вони і програмування в них складніше стає, але й можливості зростають. Фактично, в сценарії люди саме знаходять на матриці, ну як в грі. Виходить, ти хочеш, ти знайшов щось, хочеш далі, тобі підкине, і твій статус зростає. Получається, ти більш потужно можеш вступати на матрицю. Ну, а те, що стосується родів, ті, що програмування, тут вже пращури закладали. Тому що це з покоління в покоління, оце протистояння було. Відповідно, дитина народжується, вона вже невинна. Тому що в неї працює програма зачаття. Ну, от як фактично мене витягли на ім'я, хранитель це сприк восьмий. Ну, старався не прилунув, я прикладав, щоб зрозуміло було. Тобто це програма моє життя. Там хтось написав, коли я розповідав про Вангу, хтось написав, що ну, типу, не я восьмий, а восьмий там президент, що там Єльцин чи не знаю. Так, ну, то я й не претендую. Мені головне тоді було, що
Ванга озвучила те, що ніхто не знає. Тому що якби ніхто не то, я б це не озвучив. А так як воно під час клінічної смерті прийшло, і потім я збагнув, хто це, я озвучив це слово, яке озвучив старші непреклонні, яких, крім Лесової книги, де не знайдете. Я не для того озвучив, щоб починали сліпо вірити, там, що я зроблю, що... я вже в Болгарії, це пояснював у 2007 році. Не я робитиму, ви будете все робити. Я дещо можу підказати. Ну, а хтось уже там чіплявся, що там я не той восьмий, то я не претендую. Ну і що стосується, я там на картинці написав. Так, двічі я пробував частково використовувати егрегор руського царя. У всьому випадку ті, хто програмували пращури, я їх згадував в той момент, коли давав пропозиції. Ну і фактично воно дійсно спрацювало. Хоч я не сам егрегор, я мрії своїх пращурів, я пращурів своїх згадував. Але воно спрацювало. Тому і реакція цей раз була така, тому що тоді ж на Купайла 21-22 надійшла була пропозиція якби від мене. І матриця спрацювала тоді ж. Ротшильд, Роквеллер і Примаков, ну Ротшильд продавком упав. І тоді ж старішина ложі позвонив мені. Він до того приїжджав осені 2014 року познайомитися зі мною. Якась інформація ж була, вони розуміли. І от він фактично позвонив і запитав, ваша робота? Кажу, ні, це моя пропозиція. А та матриця вирішує такі речі. Люди не вирішують такі речі. Це прерогатива Господа Бога, а не людини. Ну і так от вийшло. Цей раз у нас вже було Йоанна Предтеча, або рідновіри, ну, євреї і росіяни Купайла чомусь приводять, 6 на 7. І видно, думали, що я буду щось опять застосовувати подібне, ну, може, проти того самого Путіна, чи не знаю, що така реакція була, злякалися. Я вже сказав, що то було застосовано один раз, і я й не можу нічого застосувати, тому що егрегор я цей, я не підтверджував статус, я до нього тільки за рахунок пращурів трошки зміг підключитися. Ну і те саме було на Пурім в березні 15-го року. Тоді теж, знаходячись на святилищі Тоношорська лада, Соколиного Око, я згадував пращурів. Фактично, щоб вони допомогли. І фактично, да, матриця спрацювала. Путін тоді зник, наступу не було, Україну не поділили по Дніпру. Ну а до чого це призвело? Я думав, час виграє, Україна зможе підготуватися. А що вона підготувала? Вона все житло для переселенців та дороги будували, та гроші розкладали. І ще більше знищили Збройні Сили. Тому що багато з тих перших, хто в 2014 році, 15-му, вони заплуталися в хащах різних. Хто? Алло, відео пишу. Фактично тоді ще почали знищувати патріотів. Я скажу, хто заблудився в конопляних хащах, хто ще парах оковитої, ну а хто втримався нормально. Ну фактично багато все-таки не втримались, тому що вони бачили цю реальність, вони не знали, що робити, і от вони схилялися відключитись від реальності, ну, через різні засоби. Коли все ставало весело, хі-хі-ха-ха, і реальність вже не сприймалася, та, що є. Ну, таким чином вони рятувалися від цієї безвиходи, яку вони бачили, що помирають хлопці, а фактично йде зрада скрізь, ну, на всіх рівнях керівництва. Чому і виникла війна зараз? Тому що все рівно треба відібрати тих людей, які в змозі
сприймати новий простір, ну, від тих, які в незмозі. Відповідно, воно просто прискорилось. Тоді не пішло, воно акумулювалося за ці роки і вилилося таку війну, коли всіх вже заганяє в кут. От я, може, прикладу там ссилку. Там Мольфарка недавно виставила, що вона бачить зачистку велику, ну, в тому числі на Україні. Чому якби вони починають таке бачити? Тому що дійсно воно такі качелі Терези. То туди качнеться, то туди. Тому що в людей усвідомлення немає. Вони пробують жити по-старому, пристосовуватися. Ну, відповідно, результат не досягається. Ну і про що люди мріють? Саме більше мріють, щоб війна закінчилася. А далі що? Це, як пам'ятаєте, ще до 14-го року, там все, ті казали, ліж би не було війни. Тоді вже війна почалася, а люди все рівно не розуміють. 8 років війна, все звикли, ну мене ж не вбивають. Я ще навесні тоді 14 років, в кожну хату прийде війна. Тоді не вірили, то як це може бути? Ну, зараз вже бачите. Ну, хай не в кожну ще хату, але вже багато хат, куди прийшла війна. Ну, і торкнулася практично всіх уже. Навіть ті, що ще продовжують жити по-старому, воно вже не виходить. Да, от я в Дніпрі. Але в Тирі на кілька днів тому, коли 6 ракет били, вона перед вікном, я не знаю, кілометра 2. Очі відкриваю, раз, ракету збили, полетіла, вліво впала, там десь не знаю. Фактично, це вже реальність. І для Дніпра. Ну, тим більше, Путін вже сказав тепер ці Дніпро. Так що від війни, не розуміючи, що відбувається, нікуди ми не дінемося. Просто треба усвідомити і перебрати іншим шляхом цю війну. Далі хочу знову повернутися до програмування матриці. Пічна матриця програмувалася жерцями, ну, з обох боків за рахунок створення сценаріїв. Ну, наприклад, якщо подавати якісь образи, ну, чи інформацію словесну, послідовно можна в людини викликати, щоб її ум склав ці павлики докупи, і в нього склалося якесь розуміння моменту, ну, якесь своє світобачення. Відповідно, можна маніпулювати цією людиною, підкидаючи далі, особливо, якщо це ще його пиху якось там підтримує. І все, людина гачку, ну, це більше стосувалося жінок, їм приємно було бути рідними матками, і відмовитися від ролі, такої вони не могли. Ну, як це так, коли в них виходить впливати, а тут раз і все. Як це не впливати? Та що ж вони, як проста кухарка там? Ні, бидлом не хочу бути, я все рівно хочу бути рідною маткою. Ну, відповідно, вони і так і не відмовлялися. Тому що усвідомить себе, ну, фактично півроботом, яким керують, ну, яка людина захоче? Ніяка. Себе навпаки усвідомлюють, що вони розумні. Ну, і чим більше залежність, тим більше пиха роздувається в них. Ну, а пиха вже не дає усвідомитися. Ці всі пропозиції з матриці, ну, як сітка розкидана, як в комп'ютерній грі. Люди самі вибирають. Якби ким вони хочуть бути в цій грі, їм підтверджує, іде еволюція їхнього образа. І фактично ці образи не істинні людські, а ті, що напрацьовані в матриці, це є оці маски, ларви. Тому що людина не сама собою, вона грає якусь роль в цій грі. Саме складно, що треба відмовитися від цієї гри.
і перейти на інший спосіб програмування. Ну, от фактично, от спробуйте піти десь в якийсь соціум і згадати себе на природі, і вийти в стан безмежного спокою. У більшості з вас вийде вплинути на цей соціум. Фактично, люди там заспокоюються. Може бути навпаки. Якщо негативні, в них навпаки буде реакція негативна. Але все рівно вплив буде. Так от, фактично, нова система – це програмування станами. І йде вона якраз через гармонію з природою. Ви, виходить, ну, от я зараз на природі знімаю, на фортеці. Ви знаходитесь на природі, входите в резонанс з природою, і фактично вам і думки приходять рівня цього простору, і ви далі рухаєтесь. І відповідно, при такому програмуванні неможливо створити негатив. Ну, якщо якась людина одна і захоче щось зробити, ну, а ніхто його не підтримує. Ця нова система, ну як нова система, вона не нова, вона така існувала. Вона якраз дозволяє відійти від системи добро і зло. Я вже сказав, що людина хоче якийсь негатив, ну вона війде в стан, ну створить навколо себе якийсь простір невеликий. А якщо ті люди, що їм це не по душі, ну далі вони не входять в резонанс і не розширяють цей простір. Відповідно, якщо ви в гармонії з природою, то йти на негатив ви не підете, тому що ви знаходитесь в інших вібраціях і виникають інші думки. Відповідно, при такому хвильовому програмуванні через стани система добро і зло підтримуватися не буде. Але спочатку треба зрозуміти, що я там писав, що зміну долю, свою матрицю свідомості старій. Тому що людям треба усвідомити оцю гру і відмовитися від своєї статусності. Треба обнулитися. Да, пращури можу вам закласти, що завгодно. Але від вас залежить, чи вам підтримують цей образ, чи не підтримують. Я розумію, що хочеться бути кимсь величним. Ну, можливо, навіть більшості. Ну, а ті, що розумніші, ті не хочуть бути кимсь. Вони хочуть бути самим собою, щоб їх жити собі спокійно, і щоб їх не тримали за ідола. Ну, а ті, що більш, щоб не обідати, більш простіші, вони навпаки хочуть виділитися за рахунок статусності своєї, свого образа. І весь час над цим працюють. Ну, так як і в соціумі оці ролі. Ви подивіться, як там от хто рухається по службовій цій драбині, як вони змінюються. Внизу вони прогинаються перед керівництвом. Коли стають керівниками, вони стають такими ж, як їхні попередники. І для них це статусність, для них це еволюція, для них це зміст життя. Знову ж, такі люди не є активним елементом для Всевишнього Творця. Вони не потрібні. Тому і дійшли до такого стану на планеті, що дійсно більшу частину треба зачищати. Ну, якщо там не підключається чи душі не проявлені, чи ще якась система, про яку ми якби не знаємо. А якщо проаналізувати те, що зараз є, то дійсно невеликий відсоток. Вже навіть скрижалі зруйнували, де фіксувався мільярд. Так що менше вже мільярда. І багато вже відчувають, що дуже мало залишиться. Знову ж, це на цей час. Це не означає, що так воно і буде. Тому що ви ще зовсім не працюєте в цій новій системі. В цій новій голограмі її треба ущільнити. Тому що стара голограма у нас щільна, матрична, тому що всі в своїх ролях, всі в своїх масках і підтримують, граються в цю гру. А нова мало хто починає розуміти.
І відповідно чинність її поки невелика. Але по мірі того, як люди будуть усвідомлювати і відмовлятися від цих штучних грудей, нікому не потрібних, для впливу на середовище, відповідно, по підказках тих же жерців богобраних. Відповідно, система стара, голограма буде розчинятися, а нова голограма буде ущільнюватися, тому що ті люди, які усвідомлюють, вони починають працювати вже на відчуттях поля духа. І все, виходить, і створюють простір. Чому я казав, не так важливо скільки, головне – якість. Тому що якщо ти в гармонію входиш з природою, і ти можеш в такий подібний простір перенести будь-яке місце, сформувати навколо себе, то твій вплив буде набагато суттєвіший, ніж вплив якихось жерців через образи, слова там, чи ще щось. Тихічка обізвалася. Не видно. В листях там. Так що, ситуація непроста. Ну, а що далі поки? Тут залежить кількість людей, які усвідомлюють. Там іще задавали питання про російськомовність моїх дочок. Ну, як вам пояснити? І ще бабуся сказала, що в мене йде пресічення роду. Що мої діти, для них проблемно буде народити дітей. Ну, мої дочки народили, старша народила чотирьох, ну, точніше, із чотирьох троє живі, у молодшого із трьох двоє живі. Да, довелось там деякі речі допомагати. Відповідно, для пресічення роду були підтяглися, матриця підтягла і жінок таких, у яких вже йшло на пресічення роду. Ну, от якщо взяти мою першу жінку, у неї, що по батькові, що по матері, там багато, по 7-8 дітей було, і всі діти спилися. О. Свічка далі підказує. Відповідно, моїй доньці треба було цю програму зламати. Хай вона не все усвідомила, але багато вона усвідомила. Вона все-таки змогла народити трьох живих дітей, трьох дочок. Уже виправила. Ну, а те, що вона російськомовна, така по дідові це мордва, ну, а по бабі, виходить, росіяни. І баба була в Германії, вона впитала нацистську ідеологію про зверхність німців над іншими. І вона таки перекрутила, що тільки русські люди, а всі інші не люди. Я пробував переконати, кажу, ну чим погано, ну хай би от ваша дочка, хай би вона знала мову свого батька, батька Мордвин. Ну хай, от моя дочка, хай вона знає українську мову ще. Ні. Це не до чоловіки. Ну, при такому вихованні, ви ж розумієте, яка дочка в неї, тому що мати виховує, ну, моя перша жінка. Ну, відповідно, вона ж моїй доньки. Донька багато свого повідомила, але вплив такий є. Те, що стосується молодшої, там взагалі експерименти на нерви. Там проблеми пішли вже на рівні першого покоління. Ну, точніше, перше покоління дитинка народила, дівчинка, а от уже її діти пішли в проблеми там. То вони не могли статі визначитися, то в них агресія підвищена, ну і різне таке. Відповідно, те саме. Матриця підвела таку жінку, яка вела на пресічення роду. Але вдалося обійти. Ну і в матері там були економічні проблеми в місті. Довелося все розпродати житло і фактично перебралася в село. Ну і зверхність якусь треба ж мати. От вона принципово розмовляла на російській мові, щоб не подумали, що вона селючка. Вона принципово не обробляла город, а ходила в білому костюмі на город.
вона не селючка. Ну, практично теж оцей комплекс неповноцінності. І дав наслідки. Да, дочки розуміють, і вони багато свого роблять, але все рівно цей вплив від їхніх матерів він є. Ну, відповідно, вдома вони розмовляють з матерями на тій мові, які мати вважає за єдину вірну мову, а все останнє то. У всьому випадку старшою, то бабусі було, що то не люди. Ну, моєї жінки вже такого нема, але все рівно воно ж дитина росла в цьому середовищі. Так що не судіть строго моїх дочок. Вони нормальні в мене обоє. Але вони свої програми вирішують. Фактично, знаєте, що камінь пропав з одного боку, вроді як підтвердження, що присічення роду. Ну, воно не присічення роду. Тому що все рівно хтось із дівчат усвідомить оце все. І усвідомить, хто вони в дійсності. І не будуть чіплятися за якусь одну свою гілку. І все буде нормально. Ну, що інакше вони просто б не народилися. Так що, те, що стосується моїх дочок. Там питання просто задавали, пробую на деякі питання відповідати. Ну, те, що епізодично виловлюю, так, коли заглядаю, бо коментарів дуже багато. Вибачте, я не можу повністю це проглядати. Часу не вистачає, тому що дуже багато треба відходити по простору. Весь час голову ламаю, як прискорити, загармонізувати ситуацію, розуміючи, що звичайним шляхом це неможливо, тому що все в руках одних і тих же людей, і вони маніпулюють, кіно тут роблять для людей криваве. Говорящі голови багато чого говорять, що в Росії, що у нас, а в дійсності йде фізичне знищення України. Ну, знову ж, щоб люди прокинулися і усвідомили, що тебе фізично знищують. Не то, що якесь там мову там відібрати ще, а йде фізичне знищення. Це фактично Росія. Про це і не той. Вони вже покажуть відкрито, що вони знищують. Ще Янукович там виступив недавно, що хто буде робити супроти, буде знищені. Ну, або здавайтесь в полон, або вас знищать. От таку перспективу озвучують з боку Росії. Ну, це знову, це ж говорящі голови цитують своїх керівників богообраних. Так що думайте. Часу небагато. Розумієте, що ці області, то ж Херсон захопили, якщо він кілька місяців побуде, то там багато що поміняється. Багато ж людей, які їм все рівно. Де жити, аби було чим пельку набити. Де багатьох ото виїхати в Європу, ото найкраще, або в Росію. Бо їм Україна не потрібна, саме Україна. Бо і мова у них не в резонансі з цією землею, і взагалі вони саме не в резонансі. Да, понятно, що погодні умови гарні, подобається тут жити, але їм не потрібна Україна. Ну так хай вони їдуть для того ця війна, щоб повидавлювати от в Європу та в Росію. Хай їдуть. Хай залишаться тільки ті, кому потрібна Україна. Ну, мабуть, поки й достатньо. Може, ще щось додати не маю. Ну, хочу ще вставочку зробити. Там багатьом не зрозуміло. Ну, от раніше програмували пращури, вивріювали. От були благородні люди, як ті ж козаки 120 тисяч, про яких я теж згадував. Вони мріяли, яке життя буде в їхніх внуків, правнуків, і фактично воно матеріалізувалося. Ну, з рахунком того, що вимріювали жерці богобраних, з свого боку, коригувалося, і от воно виливалося в те, що
фактично відбувалося останні століття. Те, що ми знаємо. Ну і раніше теж. Була система, виходить, така програмування. Зараз багатьом не йде, якби думати про майбутнє. Бо вони більше зайняті тим, що треба вирішувати нагальні проблеми. Ну, такого рівня, що поїсти, де житло знайти, яке там програмування для таких людей. З одного боку, вроді, у нас майбутнього немає. Тому що більшість людей взагалі нічого не програмує. Ну, бо програмує там собі матеріальні блага, які для Всевишнього Творця не цікаві, для Господа Бога, так би мовити. Не для одної матриці, не для другої. Що ж воно буде? А от фактично воно майбутнє вже є. Ця голограма, яка ще не проявлена, там вже є взаємовідносини між людьми, які будуть, і все. Його просто треба проявити і усвідомити. Тому що фактично, якщо взяти там старі пророцтва, ви пам'ятаєте, що пращури сказали, що в останній бій веде сам Всевишній Творець, ну або Перун там варіанти є. Так що фактично воно вже запрограмовано. Чому воно обмежило, щоб люди не програмували? Тому що люди мають систему координат добро і зло. Відповідно, все, що вони напрограмують, воно буде в цій системі. Да, там програмують, щоб були патріоти у владі, щоб не євреї керували Україною, а українці керували і тому подібне. Ну, а реально воно все рівно такого не буде. Тому що система добро і зло, з того боку так само працюють жерці, і от воно виходить те, що ви бачите. Якщо раніше хоч на півкровки керували, то зараз вже перейшли повністю. Весь керівний апарат, до речі, як і в інших країнах, це все з одного народу. Ну, останнє бидло. Повинні для них працювати. Тому і не програмуються. Тому що люди в старій системі, вони просто не знають, що програмувати. Тому що відкривається новий простір. Оцей ефірний простір. Там по-іншому все. Там природна раціональність, а не совсем добре зло. І там такое, як зараз відбувається, що завагітніла жінка, поки винесла дитину, ситуація змінилася, вже реалізації ніякої для дитини не буде. Дитина або помирає, або вона калікою якоюсь народжується і хворіє. Ну, в когось підросте, пізніше захворіє. Хтось там доживе до скількох років, але реалізації нема і присікається життя. Чому люди помирають? Тому що нема реалізації, раді чого вони народилися. Вони попадають під соціум, їм змінює все. І в них немає реалізації. А немає реалізації, все, така людина не потрібна. Тому ми маємо скільки онкології всякої, і різних болячок. Тому що фактично немає реалізації. Люди народжуються, але ніхто майже не може себе реалізувати. От відповідно, в новій системі цього немає. Тому що там вже середовище створюється таким чином, що в ньому проявиться тільки те, що буде гармонічне, тому що цей ефір проявляє нове середовище. І там нема вже впливу ніяких жерців, тому що воно на більш вищому рівні. От ви відчуваєте, ви просто це знаєте. Ви не можете війти в діалог з Всевишнім, сказати, ні, я там той. От ви знаєте, або ви робите, або ви не робите. Це від вас залежить. Прийняли. Відчули, що треба робити, зробили. Не відчули, ну і не треба воно вам. Інший хтось відчує. А у вас інший шлях, та не діть, бовтаєтесь на матриці існуючій. Так що не лякайтеся, що ніхто не програмує. Тому що як програмувати тим, які не знають, яке те майбутнє? От головне, не лякатися цього майбутнього невідомого. І сприймати його, і все робити на відчуттях. Гармонія з природою і все на відчуттях.
І все буде добре. Ну, мабуть, тепер достатньо. Хочу ще одну добавочку дати. Те, що відбувається там, мені там задають запитання, то ви робите. Ми щодо ракет там та й задавали тоді, коли флагман потопив. Ні, то матриця працює. Просто пропозиції людей різних, вони збираються. Матриця робить свої висновки і виставляє. Те саме, що і все буде Україна. Ну, не в тому сенсі, що Україна всіх під себе загребе весь світ. Просто весь світ прийме ту ідеологію, філософію, по якій будуть жити українці. І об'єднання це, що відбудеться, це не Радянський Союз-2 там, чи якась імперія на три моря. Там. Це просто кожен народ буде жити по своїх традиціях, але разом в них єдина буде філософія. Ну, нове вчення, як там Нострадамус писав. Яке піде 48-ї пролеє з Борсфена і розповсюдиться з 50-ї. Ну, це в його програмі. Борсфена, воно пішло вже. Ну, а так воно буде розповсюджуватися не тільки з 50-ї. Так що, фактично, це ви вже робите. Своїми думками, своїми мріями. Ви посилюєте, і от матриця підказує, що працьовує, і ракети крутять чорті що. І той же флагман в пику затопили. Та матриця працює. Так що ефект є від вашої роботи. Ну і далі будемо працювати. Тим найкраще.